Просто на це подивіться. Ну що це таке? Це щось просто не з цього світу. І це не просто якийсь лижний курорт, а справжня гірська мека, про яку можна розповідати дуже довго. Розповідати про неймовірні інженерні витвори прямо у скелях та про велетенські льодовики, яких, можливо, скоро не стане. Розповідати, як тут прямо на горі можна знайти пару сотень тисяч євро, але при цьому мати доволі низьку якість життя. Розповідати, як тут опинився Джеймс Бонд та українські хокеїсти. Про те, чому тут не існує сноубордичних інструкторів, але існує сноубордична злочинність. Фортуна повернулася до мене іншим боком. Та врешті про місцеві сирні традиції, це все ж у Франції, та дивовижні краєвиди, це все ж у Альпах. Привіт! Ця подорож була не те, щоб сильно запланованою, втім, відбулася завдяки збігу декількох факторів. По-перше, мені написали мої друзі Богдан та Юлія з Extreme Georgia, що вони проводять тут один зі своїх навчальних кемпів та мають одне вільне ліжко, на яке можуть вписати мене. По-друге, в них також була компанія друзів, що їдуть повз мій будинок сюди машиною та, знову ж таки, мають одне вільне місце для мене та мого спорядження. По-третє, прогноз, який не те, що виправдався, а наче комусь щось хоче довести. І останній, втім, не найменший фактор – це те, що це місце є для мене трохи особливим. Бо саме сюди, після аварії та втрати руки, була моя перша подорож у Великі Гори. І в тому числі саме тут я по-справжньому зрозумів, що життя продовжується і треба намагатись по максимуму ним насолоджуватись. І частину прибутків з цього відео я відправлю до благодійного фонду «Громадянин». Вони, поміж іншим, також займаються психологічною реабілітацією та протезуванням людей, що втратили кінцівки в результаті бойових дій. От. Отже, ми на Шамонівщині і розпочнемо із невеличкого опису на тему, як ми сюди діставались. Але розповідати там особливо немає про що. Це був дводенний роуд-тріп, більшість якого проходила туманними автобанами Польщі, Чехії та Німеччини. Тому давайте декілька слів про практичне. Для такої автомобільно-гірськолижної подорожі треба мати цілих два види страхування. Зелену картку для автівки і туристичне страхування, що покриває екстремальні види спорту, відповідно, для себе. І, як завжди, усе це можна дуже зручно оформити на Hotline Finance. Там усе, як завжди, дуже просто. Відкривайте сайт, заповнюйте свої дані, оплачуйте карткою, а у випадку туристичного страхування не забувайте застосовувати мій промокод на знижку і отримуйте поліси на свій імейл. На кордоні час від часу можуть попросити пред'явити страхування, тому до його перетину, та й в принципі за іншими видами страхувань, завітайте на Hotline Finance. І, відповідно, як завжди, всі подробиці та посилання лежать у описі цього відео. На другий день ми в'їхали до Швейцарії, країни тунелів, нейтралітету та, звісно, чудових гір. Окрім ландшафту навколо, вище також стали ціни на пальне та платні дороги. Тому ми тут особливо не затримались, швиденько проскочили країну та на другий день прибули до нашого місця призначення. Сумарно в один бік вийшло майже 2000 кілометрів. І можна сказати, що ця відстань майже одразу себе виправдала. Та насамперед крихта географії та історії. Долина та комуна Шамоні знаходиться у підніжжі знаменитого Монблану. Та довгий час це був звичайний гірський регіон, в якому займались фермерством та збирали кристали. Про це ми ще поговоримо окремо. Аж поки у другій половині 18 століття дослідник з Женеви разом із місцевим кристальєром не задалися метою піднятись на Монблан. Власне, зробили це та тим самим фактично започаткували рух альпінізму. Він стрімко розвивався, і у 1821-му тут була зареєстрована перша в історії спілка гідів, яка, до речі, тут діє і досі. На початку 20-го сторіччя тут почали набирати популярність гірські лижі, а вже у 1924-му тут провели першу в світовій історії зимову олімпіаду. Тоді в ній було всього 9 дисциплін, а приймали участь всього 16 країн. Коротше кажучи, ця долина була піонером у дуже багатьох починаннях. Ну а далі спорудження підйомників, розвиток курортів, і у наші дні це один з найбажаніших та найгарніших гірських напрямків у світі. А також це повноцінна комуна із постійним населенням близько 10 тисяч мешканців, в якій є уся необхідна інфраструктура, транспорт, а якщо пощастить з погодою, то ось такі постсансетішні краєвиди.
У свій перший день тут я відправився до зони катання флежер і одразу зробив найбільшу витрату за усю цю подорож. А саме тижневий безлімітний скіпас. Його головна цінність не в тому, що він діє на усіх багаточисленних зонах катання навколо, які в принципі за тиждень не викатаєш, а в тому, що в нього включений проїзд на громадському транспорті та доступ до низки важливих пам'яток та локацій, які я неодмінно хотів зняти. Тож, попри кусючий прайс, це найвигідніша історія, щоб якомога більше всього тут побачити. Але з тим, щоб щось побачити, як ви зрозуміли, у перші дні були певні нюанси. Зверху, чесно кажучи, цікавого поки що дуже мало, тому треба з'їжджати нижче та шукати якусь лісову зону. Ну що, в лісочку трохи веселіше, але видимість теж близька до нулячої. Тому зараз, мабуть, ще 1-2 спуски і буду спускатись у місто. Кишені чек. Славнозвісні Шамонійські поляни. Трохи розкатали вже, але ще є якісь. Найпідступніше в таких днях це те, що начебто сніг є, але камінчики підступні не видно. Чисто вправо на коліна. А тут що в нас? Ну таке. Але снігу просто капець. Павдерні будуть. Тож, як ми розібралися, Шамоні – це не просто набір підйомничків та готелів, а дуже старе місце із своєю історією, колоритом та персонажами. Стефан Дан, також відомий під нікнеймом Фан-Фан, один з найцікавіших з тих, кого тут можна зустріти. Він супердосвідчений гірський та лижний гід, що спеціалізується на спусках особливо крутими схилами. Він живе та працює в Шамоні майже все своє життя і є, можна сказати, справжнім амбасадором цього регіону. So you've been to a lot of places in Alps in the world and you think that Chamonix is the best place? Yeah, because the valley is unbelievable. This is a high mountain. For skiing, it's perfect. You know, the ski resort and the access and everything. It's, when you see the Aiguille du Midi, for example, it's unbelievable. You know, it's a very special place. If the snow stops in 1 or 2 days, I know exactly where I'm going. With the snow, I have something. You know, I'm not like. I love the snow. You know, I love the snow and. Окрім снігу, він також захоплюється місцевими рідкісними кристалами. А їхній збір є одним із традиційних та споконвічних занять у цьому регіоні Альпів. Декілька століть тому у місцевих не було багато джерел заробітку, тож вони лазили у гори, знаходили там мінерали та продавали їх у Женеві та в інших містах, де з них робили люстри, окуляри, годинники тощо. Ця діяльність є невід'ємною частиною альпійського фольклору, а в наші часи цим займаються здебільшого для підтримки традицій та у якості такого екстремального хобі, на якому за певної вдачі можна непогано підзаробити. And how does it work? What, like you go with all the alpine equipment to just climbing and gathering rocks? Exactly. We're looking for the line quartz, and sometimes there is a cave, and the cave there is a crystal. So we climb, for example, in the Mont Blanc or in the Aiguille Verte, or very high level climbing. Yeah, very exposed. І якщо зараз на Монбланщині вдається знайти якийсь особливо цінний кристал, то за місцевими законами сам кристальєр отримує половину його вартості. І за останні десятиріччя ці винагороди доходили до декількох сотень тисяч євро.
Но сама знахідка поміщається до музею кристалів. Він знаходиться у центрі Шамоні, за наявності того самого дорожчого скіпасу сюди безкоштовний вхід, і тут справді вражаюча колекція того, що знайшли у надрах альпійських печер та завезли сюди з різних куточків світу. І я не буду вдавати, ніби я розбираюся у цих різнокольорових камінчиках, просто скажу, що деякі з них настільки цінні, що їх зберігають у окремій кімнаті, що підписана тим самим словом. Втім, у мене особисто музей кристалів асоціюватиметься не з видовищними експонатами, а з дуже неприємною оказією, яка біля нього сталася. Про це трохи згодом. Документальний фільм, кадри з якого я використав для візуалізації цих кришталевих походів, називається «Роза Монблану». І Стефан, власне, знявся в ньому не тільки як кристальєр, а й приймав участь в якості автора та продюсера. Справа в тім, що гори та льодовики навколо Шамоні нерідко виступають в якості знімального майданчика для різних документальних та художніх стрічок. І Стефан, поміж іншим, також задіяний і у цій сфері. Last year I did 3 movies, more for the security and the organization and everything, and stunts if we need. So you're still doing stunts? Yeah. And how old are you now, if you don't mind me asking? I'm 15, or a little bit more. Well, which were the most famous movies you were taking part in? James Bond. James Bond? Yeah. The World Is Not Enough. With Pierce Brosnan. I am the personal stunt for him. Wow. You ski very well, Mr. Bond. Підготовка та фільмування цієї 5-хвилинної лижної екшн-сцени зайняло декілька місяців. На відміну від сучасних Марвелів, це знімали без зеленого екрану, тому трюки треба було за можливості робити з першого дублю. По-перше, щоб не гаяти дарма піротехніку, а по-друге, щоб не залишати у кадрі слідів від попередніх спроб. It's a lot of pressure, because we have to organize everything, safety and have ideas, you know, for the projector. It was crazy. A lot of money. I'm James Bond, man. And that's it. Тож в якомусь сенсі він навіть є більшим агентом 007, ніж сам Пірс Броснан, бо виконував за нього усю найризикованішу роботу. Та й поза кіно веде доволі Джеймс Бондівський стиль життя. So you're collecting crystals, Yeah. rewriting and climbing. Yeah, that's it. And girl. Well, that's But a first thing. I'm not the best on this sometimes. Seems you enjoy being chased. Probably happens all the time. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що Стефан – це такий собі збиральний образ усього Шамоні. Та окрім людей, у подорожах також цікаво досліджувати місцеву унікальну, самобутню та вишукану кухню. Я, знову ж таки, розглядав цю подорож як максимально бюджетну, їдлівська гречка, але тут є одна місцева гастрономічна історія, яка скоріше не про ресторанну їжу, а про тутешню культуру. В один з вечорів я таки вирушив з камерою до ресторану, щоб проміняти гречку на раклет. Раклет – це взагалі не зовсім про поїсти, це цілий окремий атракціон. Разом із посудом на стіл подається спеціальний девайс із палаючим вугіллям. Величезний шмат доволі смердючого сиру, що на нього встановлений, на рейках підсувається трохи ближче до жару. І коли достатньо підплавляється, зрізається спеціальним шпателем. І от сам по собі окремо цей процес є максимально гастромедитативним. І потім ця сирна здобич намазується та споживається із різними простими закусками, що подаються у комплекті – картоплею, шинкою, соліннями тощо. І чесно, це просто звичайний плавлений сир із звичайними продуктами, але з усіма цими ритуалами навколо це дуже-дуже атмосферно і смачно.
це взагалі швейцарська тема, але вона популярна взагалі в усіх Альпах. І можна сказати, що Шамоні є однією зі столиць цього смаколика. Його тут можна скуштувати не тільки в ресторанах у місті, а і у маленьких раклетішних прямо на схилах попід гірськолижними трасами, щоб, так би мовити, у перерві між фрірайдами нашкребсти собі трохи сирочку. До речі, сама назва раклет, власне, і походить від французького слова, що значить «зішкрібати». Та історично це ніяка не ресторанна страва, а їжа звичайних фермерів, що вирішили ось так урізноманітнити своє споживання сиру. Звісно ж, ми в Шамоні, це дуже туристичне місце, тому коштує воно ніфіга не дешево. Це десь в районі 30 євро з людини, але якщо ви приходите компанією, то сміливо можна замовляти не на усіх, а десь на 2 людини менше, тому що порція сиру ця реально дуже вбивча. І при усій простоті концепції враження дуже сильно залежить від якості сиру, від набору закусок, що подадуть до столу, та, звісно, від загальної атмосфери, яка буде вирувати навколо. Конкретно цей заклад просто випав мені першому в гуглі за запитом «найкращий раклет у центрі Шамоні». І я, власне, не маю жодного авторитету, щоб це оскаржувати. І тут невеличка вже традиційна для моїх відеопоробок про Альпи рубрика, де я захоплююсь тим, як же чарівно виглядають їхні містечка під час щільних снігопадів. Особливо після блекаутного Харкова виглядає все це просто як якась ілюмінаційно-снігова казка. І ця казка в нас продовжувалась цілих 3 дні. Але вже хочеться, щоб цей горщик потроху переставав варити, бо висока вірогідність, що після такого снігопаду частина катальних зон просто не відкриється. До речі, на таких великих курортах вони, окрім закривання певних зон, борються із лавинною небезпекою за допомогою так званих газексів. Це такий девайс у вигляді труби, що дивиться вниз, з якою під великим тиском виходить повітря, що, власне, збиває накопичення снігу. І коли вони вмикають цю штуку зранку, то звучить воно ніби десь відпрацьовує ППО. Такий от невеличкий флешбечний факт. Дуже цікаву ситуацію побачив за участю ось цієї чудової жінки, що допомагає з різними питаннями тут, в тому числі і з придбанням скіпасів. Люди намагалися, власне, їх придбати, і вона їм каже: слухайте, сьогодні на верхах погодка дуже так собі. Дме вітер, сніг валить, туман. Може, ви краще десь в ресторані посидите, на що вам гроші витрачати? Я був цим здивований і, чесно кажучи, не впевнений, що десь у нас на Буковелі чи Драгобраті можна зараз зустріти таке ставлення. До цього ще треба дійти. Ну а я таки вирішив дійти до підйомника, і наверху виявилось, що її застереження були трохи перебільшеними. Це зона катання Le Grand Monteur, або українською Великий Монтець. Катаюся. Рукавичка. Катаюся виключно вздовж трас, але і тут снігу просто завались. Уч! Ху-ху! Чу! І одразу. Та ти що? Це просто шарман. Так, і що далі? А далі намагатись не сильно відставати від лижників на пласких ділянках траси, завантажуватись у підйомник, прям там же обідати, щоб не втрачати зайвий час, і продовжувати розкатувати ці альпійські дари, аж поки через погану видимість та лавинну небезпеку верхню частину курорту таки не закриють. Але на цьому не закінчити катання, а переміститись до нижньої частини курорту. Дуже цікаві ліси, прикольні кулуари. Звісно ж, коли тут є сніг, а він зараз у наявності.
Bonjour. Ça va? Très bien. Бачите, який вже поліглот. Шикарно, ці ліси Гран-Монтеця, це дуже і дуже чудово. Ну, сподіваюсь, там є приземлення. Що сказати, це був саме один з тих днів, заради яких я пруся з дошкою у гори. І настільки від того всього кайфую, що іноді забуваю тверезо оцінювати рельєф. Коротше, мені сподобалось. А ще сподобалось те, що буквально на годинку, немов на замовлення, відкрилося сонячне віконечко, щоб гарнесенько роздивитись той Монтець. І, що тут сказати, він справді великий і повністю виправдовує свою назву. Тут просто неосяжні простори катання з підйомника, які, мабуть, не дослідиш і за пару тижнів. Що вже казати про пару днів. Але це погодне віконечко дуже швидко захлопнулося, і після знайомства з горами продовжимо знайомитись із місцевими. Томаш переїхав сюди з Чехії більше 20 років тому і теж працює тут гідом та лижним інструктором. Приводом для нашого знайомства було те, що з початком вторгнення він став одним з волонтерів, хто допомагав українським переселенцям, що тут опинились, із перекладом, координацією, та раз вже вони в такому місці, безоплатно ставив їх на лижі. Спочатку він спілкувався зі мною ламаною російською, яку колись рік вчив в себе вдома в Чехії. Але потім виявилось, що зручніше перейти на англійську, бо вона тут навіть більш розповсюджена, ніж французька, що є дуже нетиповим для цієї країни. Chamonix is super international, super cosmopolitan, and is only place in the world and in France where you can see Frenchmen speaking to the Frenchmen in English. Вау. І, чесно кажучи, я не впевнений, що зможу вигадати кращу підводку до питання важливості вивчення англійської мови. Вона все ще є найголовнішою зв'язуючою ланкою майже в усьому світі. І так, допомогти вам з її вивченням все ще може EnglishDom. Це найбільша відповідна онлайн-школа в Україні. Тут ви один на один з викладачем, якого підберуть за вашим рівнем та інтересами, вивчатимете, відповідно, English. Всі уроки проходять онлайн, тож для них потрібен лише смартфон чи ноутбук та, звісно, інтернет. І це не просто школа, а ціла інтерактивна платформа, що роками покращувалась, щоб зробити заняття максимально різноманітними, не нудними і, найголовніше, результативними. І я не буду надто довго розписувати, що там і як влаштовано на EnglishDom, бо ви самі можете безкоштовно це спробувати. Це займе десь 20-30 хвилин. Тож, переходьте за посиланням у описі цього відео, щоб зареєструватись на свій перший безкоштовний пробний урок, і там же поруч знайдете промокод на знижку на випадок, якщо вирішите займатись далі. І там же поруч лежить посилання на безкоштовний тест вашого рівня англійської, щоб визначити, чи достатньо її, щоб, наприклад, спілкуватись із мешканцями Шамонівщини. І на цій ноті ми з вами повернемось до Томаша. Томаш живе у апартаментах на окраїні долини у містечку під назвою Лезуш. Та паралельно здійснює свою давню мрію та будує тут невеличкий будинок. У 90-х він був молодим професійним сноубордистом, приїхав до Шамоні, закохався в це місце та вирішив залишитись тут жити. І виникло важливе та непросте питання, а що, власне, робити після закінчення катальної кар'єри. I say, oh, well, it'd be great to be a mountain guide. I just went to ENSA. Here in Chamonix, the ENSA is something like Harvard for the alpinism. You know, it's like the best. Just to get to the entry exam, you had to climb like so many routes and stuff like that. So I said, oh, okay, like I don't have this, so I would like to be a snowboard instructor.
They explain me, no, you cannot be snowboard instructor because it doesn't exist in France. You have to be the ski instructor first. And as a second instrument, you can pick the cross-country ski, either telemark ski, either snowboard. But it's always like a second discipline to be... That's discrimination. So, yeah, kind of. Yeah, I think so as well. Тож, зрештою, Томашу виявилось легше поступити на медичний факультет, вивчитись на лікаря і працювати влітку на швидкій допомозі, з роками таки перевчитись на лижі, поступити до Енси і працювати гідом та інструктором. І зараз із чистим сумлінням, немов завзятий таксіст, може розповідати клієнтам на підйомнику, що взагалі-то він лікар, а гідствує так для душі. І у Шамоні такі суміщення або радикальні зміни фаху не є поодинокими, бо не всі професії тут затребувані. I know like about 3 barristers, like lawyers, and they work also in the bars, in the hotels and stuff like that. They came here for the holiday and they stay for another 20 years. І, чесно кажучи, я чудово розумію цих людей і їхнє жадання будь-якими способами проводити якомога більше часу у цих горах. It's all environment. The mountains is part of it, of course. Basically here, like main religion is the sport. The kids, they just start walking and they start to do the sports like climbing, skiing, cross-country skiing, whatever, you know. If you end up in the top 20 of the World Cup ranking in whatever outdoor discipline, then next step is to move to Chamonix. І ця релігія посприяла тому, що тут відбулася одна дуже цікава історія. У перші місяці після вторгнення місцеві хокейні команди разом із федераціями України та Франції організували евакуацію українських хокейних юніорів із різних, здебільшого прифронтових областей. Очень много ребят из Константиновки, из Хабаров, из-под Киева, отовсюду. В общем, парни из Харькова вытаскивали просто из-под огня. Про цю історію я дізнався вже після свого повернення до Харкова і зідзвонився з Марією, місцевою волонтеркою, яка була задіяна в цьому процесі. То есть они поехали в 4 часа ночи. Я была там с другими волонтерами, помогая там переводить, разбираться, куда их поселять. Люди из войны приехали, только что из ужасной жути, там, из подвала. Первый вопрос, они такие: где моя клюшка? Второй вопрос, когда мы начинаем тренироваться? В общем, они офигенно крутые, они до сих пор играют, и они играют в Шамоні. Ну а сам регіон по цей день продовжує надавати усі необхідні для того умови. Живемо у нас трьохетажний дім, кожного своя кімната. Тобто ви ні за що не платите? Ну, тільки за їжу свою. Ага, тобто житло, тренування, це все покрито у вас? Так. І вони з перших місяців допомагають своїм командам брати трофеї, а Сашко з Кривого Рогу, з яким я, власне, зідзвонився на його шляху з тренування, навіть попри те, що ще не до кінця опанував французьку, вже кліпає шайби за свій клуб. За 10 матчів 11 голів та 4 гольові передачі. Ніфіга собі. Нормальна статистика. І додам трішечки контексту. Вся ця історія здалася мені цікавою, бо в Україні в цілому, і для мене зокрема, хокей є далеко не останнім видом спорту. Ним, всупереч недостатній інфраструктурі, популяризації, фінансуванню, займаються та люблять від мала до велика. І от прямо зараз, під час повітряної тривоги, люди грають на змерзлому водосховищі, і в тому числі тут проходить тренування юніорів, які залишились у місті. Тож можна резюмувати, що українських хлопів, загартованих льодовими битвами з мужиками на водоймах, не злякаєш французькою кригою. Втім, здивуєш тамтешніми умовами. 50% то, що хочу повернутися, тому що все ж таки рідна країна, там розмовляти можна на своїй рідній мові та набагато якось легше. Ага. А в плані хокею, щоб розвиватися, то, мабуть, тут хочу остатися. Втім, також неймовірно гостинно у Шамоні прийняли переселенців, що напряму не пов'язані із спортивною релігією. Місцева благодійна організація оплатила декілька автобусів, щоб забрати переселенців з України. Власники нерухомості тут прихистили їх у своїх квартирах або цілих шале, а місцеві координатори, такі як Томаш чи Марія, допомагали їм знайти тут роботу.
а керуюча компанія курортів навіть надала безкоштовні скіпаси. Здавалося б, повний альпійський передайс, але не всі виявились від цього в захваті. It's mountains, it's snow, shit. Everywhere you have to go up, you know, like it's for the normal city people, it's so inconvenient, actually. І українських переселенців, що не пов'язані зі спортом чи горами, тут зараз залишилось не дуже багато. Я дуже боялась того, що це Альпи, це не Буковель, і тут набагато стрімніше. Христина працює у невеличкій IT-компанії і навесні 22-го переїхала до Шамоні, бо тут були її колеги та друзі. Це дуже нестандартне місце. Тут, якщо в тебе немає родини, немає друзів, тяжко на когось покластися і дуже важко будувати дружбу з іноземцями. І якщо ти можеш до цього підлаштуватися, то тобі стає окей. Якщо не можеш, то люди шукають більш великі міста, там, де є більша діаспора українців. Ну і це достатньо дороге місце. Зараз я плачу 650 євро за студію, але вона дуже малесенька. Тобто мені ледь вистачає місця для йоги. Втім, насправді це доволі дешево, бо в середньому довгострокова оренда житла в долині коштує майже як у Парижі. А середня зарплатня, з урахуванням того, що робота переважно у туристичному сегменті, на доволі низькому, як для Франції, рівні. Тож, суто за об'єктивними цифрами, According to the life standard, it's really place, you know. 5 років тому я тут автостопила, я прям мріяла пожити в Альпах. Коли ця мрія стала реальністю, я її ненавиділа, тому що хотіла додому. Зараз я розумію, що треба використовувати можливості. І катаю кожних вихідних, стараюся під час робочого тижня, бо в мене біля дому є зразу пріоріон підйомник. І мені 2 години вистачає, якщо я беру довший ланч. Піднятися, кілька разів катнути, спуститися і переодягнутися і бути готовою до роботи. Планую тут жити, але їздити часто в Україну. Ну і як ви, можливо, помітили, погода навколо налагодилась, і насамперед хотів би розповісти вам про головну місцеву родзинку – вершину Агюль-дю-Міді, або в перекладі «Голку півдня». Сам по собі квиток на Агюль-дю-Міді коштує просто якихось космічних грошей. Але проїзд туди включений до того самого all-inclusive скіпасу. Тому Повний підйом відбувається у 3 етапи. Перший – це гондола самісінького центру Шамоні, що підніме нас з 1100 метрів на приблизно 2300. Там на проміжній станції знаходиться дуже затишна кав'ярня з терасою, на якій можна зачекати на другу гондолу. Вона, в свою чергу, закине нас до красивої позначки у 3777 метрів. перше і, мабуть, найголовніше, що треба розуміти, перебуваючи на Агюль-дю-Міді, це те, що тут набагато холодніше, ніж внизу у долині. Там було десь -5, а тут -30. Тому слід взяти з собою усі свої теплі речі. Ну і завершальний етап – це ліфт прямо у середині скелі, який закине нас на останні десятки метрів на один з найбільш вражаючих оглядових майданчиків. Мене Агюль-дю-Міді більше вражає не своєю природньою красою або краєвидами навколо, а інженерними зусиллями, що були докладені, щоб все це тут збудувати на висоті майже 4000 метрів. По-перше, це просто найнеймовірніша гірська споруда, яку я коли-небудь бачив. Прям у голу скелю вбудували цілу космічну станцію для альпійських досліджень, метеорології та, здебільшого, все ж таки для туристів. Наприклад, ось така атракція під назвою «Крок у безодню». Дуже крута скляна кімната, в яку ти заходиш і неначе зависаєш над прірвою. Але, на жаль, через супернизькі температури вона закрита. Але добре, що в мене звідти є один архівний кадр.
Уваги заслуговує також так званий летюб або просто труба. Так от, летюб – це дійсно просто труба. Труба, яку вбудували у прямовисну скелю, щоб з'єднати тут дві тераси. І, нагадаю, все ще на висоті майже 4 кілометри. І взагалі тут кожен перехід, кожна тераса, кожен проліт сходів – це справжній витвір інженерного мистецтва. Але найголовніші витвори – це, звісно, підйомники. Просто вдумайтесь, їх збудували ще у далекому 1955 році, і вони досі тримають рекорд за найбільшим сумарним перепадом висот. Якщо ви слідкували за цифрами, то зрозуміли, що ми за якихось півгодини набрали приблизно 2800 метрів. Це по-справжньому безпрецедентний рівень доступності до настільки великих гір. І, звісно, цією доступністю також користуються, щоб полазити та катнути цими горами. З Агюль-Дю-Міді стартує легендарний маршрут у так звану Білу долину. Це величезна зона катання, яка знаходиться над льодовиком. Коли її присипає снігом, то там ціла купа різних варіантів проїзду. Мені всі гіди казали, що там ще недостатньо снігу, щоб туди відправитись, тому я, власне, це не запланував. Але, як я зараз бачу, туди стартує чимало людей. Що ж, залишу це, мабуть, на якийсь наступний приїзд до Шамоні. Але чого точно не слід робити, так це сприймати це місце як просто чергову прикольну галявинку для катання. All those La Zouche, Brevant, Flégère, Grand Montel, La Tour, this is domaine skiable. This is ski resorts. But Agüilh-Midi is domaine alpin. It's alpinist domain. And that's why we have actually quite a lot of accidents, and average is about 100 dead people a year. So many people concentrating in quite small place, and they think, oh, I can be there in 20 minutes, it's just normal. Але це абсолютно точно не щось звичайне. Це дуже серйозні і по-справжньому великі гори з усіма похідними – льодовиками, обривами, тріщинами та іншими неприємними історіями. Тож воно можливо і на краще, що на цей раз я приїхав сюди суто в такому туристичному режимі. Отже, ось така вона Агюль-Дю-Міді. Красива, інженерно розвинена і трохи прохолодна. Ну а зараз, я думаю, саме час трохи катнути, і не просто так, а із самим Джеймсом Бондом. Does it look good? Yeah. Я вирішив повернутись на Флежер, але на цей раз із гідом, який, напевне, має знати, де тут ще залишились найкращі сніги. Але у групі були самі лижники, тому, як то кажуть, не все так сталося, як гадалося. Коротше, в моїй бурхливій уяві це мав би бути день катання з Джеймс Бондом, але ці усі траверси створені точно не для сноубордистів. На першому ж траверсі, об'їжджаючи лижника, я сильно втратив швидкість, а засобів, щоб її розігнати, у сноубордистів традиційно менше. І он де їдуть лижники, з якими я, типу, мав їхати. Тому я з'їхав трохи більш розкатаним та менш приємним маршрутом і лише збоку спостерігав за тим, як вони насолоджуються своїм незайманим схилом. На півдорозі ми з ними таки синхронізувалися і нагострили свої лижі та один сноуборд у бік однієї дуже смачної галявини. You think it's enough snow there? What? Enough snow? Yeah. Should be enough? Yeah. Good. Так, а далі що? Далі лише кущі і...
Оце точно недостатньо ще снігу. Внизу цієї галявини піджидав дуже неприємний кулуарчик із камінням, корінням, молодими кущами, деревками. Коротше, спускатись там замахалися навіть лижники. Далі трохи закрижанілого викату під підйомник. І завершується це все десертом у вигляді плоскачу. Я думаю, що я на сьогодні з ним все. Флежер та сусідній з ним бревент в сумі формують найбільшу територію для катання у Шамоні. При цьому вони ж є і найпопулярнішими, тому у перший сонячний день після снігопадів розкатано все просто вщент. І залишається лише шукати рідкісні клаптики незайманого та насолоджуватись краєвидами навколо. Просто на це подивіться. Ну що це таке? Це щось просто не з цього світу. Під кінець дня я переїхав на великій канатній дорозі до сусідньої зони катання бревент, де вже пару годин дуже щільно висіла хмара. Але річ у тім, що приїхав я якраз для того, щоб над цією самою хмарою і піднятись. І ні, мова не про парапланінг. Вау. На вершині гори Бревент на висоті 2500 метрів теж знаходиться верхня станція з оглядовим майданчиком та навіть невеличким рестораном під відкритим небом. Станція, звісно, не настільки вражаюча, як Агюль-дю-Міді, але в останньої було цілих 25 років фори, бо цю збудували аж у 1930-му. І для тих років це теж було справжнє інженерне диво. І до того ж тут набагато тепліше, ніж на висоті майже 4000 метрів, тому можна спокійно приговорити свою канапку прямо на фоні Монблану та неспішно вирушити униз. І так вийшло, що це був мій останній спуск на моїй майже новій дошці. В останній день цієї подорожі зайшов підзняти музей кристалів, залишив свою дошку навпроти входу. Я її тут завжди залишаю на вулиці, коли заходжу в магазин або кудись ще. З цим проблем не було, але, судячи до цього, на цей раз фортуна повернулася до мене іншим боком. Її вкрали, і я зараз піду в поліцію у сподіванні, що вони зможуть мені чимось допомогти. Але, якщо чесно, здається мені, що мій чудовий John's Mind Expander Twin зник назавжди. La gendarmerie de Chamonix. Veuillez patienter, nous allons répondre à... Hello, I got my snowboard stolen. Тож, захід сонця в цей день я зустрічав, очікуючи, поки жандарми мене викличуть. Протягом години, слухаючи одне й те саме. Please wait. Wait. More wait. Okay. Через Шамоні проходить дуже багато різних персонажів, тому, на жаль, мій випадок не є унікальним. До них чи не щодня приходять люди, також позбавлені своїх дорогих лиж чи сноубордів, і відсоток викриття таких злочинів, на жаль, як я зрозумів, стрімко несеться до нуля. Але порядок є порядок, і я витратив ще півгодини, щоб заповнити з ними заяву. Okay. Alright, thank you. Sure, yeah, or call me. Thank you. Thank you, bye.
я прям уявляю, як вони на шамонійських схилах будуть вишукувати когось на моєму чудовому джонсі. Втім, сама дошка – це лише така матеріальна неприємність. Мені більше прикро за інші речі. По-перше, що я згаяв там стільки часу, який би міг витратити на знімання красивих польотів на дроні над містом, поки ще не остаточно стемніло. По-друге, це така трохи кармічна несправедливість, бо буквально за годину до тієї події я знайшов біля автобусної зупинки у снігу айфон, пішов на ту саму зупинку, запитав у людей, може хтось загубив, і якийсь школяр сказав, що так, це його, розблокував його при мені, щоб переконатися, що це таки так. І я подумав, що от я, який молодець, зробив гарну справу, може воно мені чимось гарним теж обернулося. Ну і врешті, трохи неприємно, що в такому чудовому місті можуть траплятись такі неприємні оказії. Втім, завершити хотів би не історією про місцеву злочинність, а невеличкою мандрівкою до ще одного дуже визначного місця. Цей гірський залізничний маршрут функціонує з 1909 року і є однією з туристичних родзинок Шамоніївщини. Проїзд на ньому теж включений до того самого мегаскіпасу. Окремо б це коштувало 37 євро. За 20 хвилин ешелон проходить 5 кілометрів і набирає 900 метрів висоти. І доставляє пасажирів на єдину та, відповідно, кінцеву станцію. Отже, прибули на цьому трамвайчику на Мер де Гляс. Мер де Гляс, або в перекладі «Море Криги» – це долина з другим за довжиною льодовиком у Альпах. І він є одним з головних символів кліматичних змін. Місце, до якого ми прибули, є найвідомішим туристичним оглядовим майданчиком долини та її головним логістичним вузлом. Тут вам, власне, і зупинка потяга з рестораном та сувенірним магазином, і доволі інтровертний готельчик, що з'явився тут ще до появи колій і називає себе притулком, але за цінами за ніч абсолютно точно є готелем. І, як заведено в цих краях, верхня станція підйомника. Спустилися трохи на гондолці і зараз сходами будемо спускатись до самого льодовичка. І на шляху будуть позначки, які показуватимуть, як він змінювався протягом років. І це доволі сумне видовище. Ось, як ви бачите, 1985. І, щоб ви розуміли, це ось така висота над льодовичком в його нинішньому стані. Трохи потанув, коротше. До цього шляху кожні декілька років додають новий прольот. І зараз тут вже інтервали між роками на табличках зменшуються з тим, як ми просуваємось донизу, наглядно демонструючи, що швидкість зникнення льодовика тільки зростає. І, як я й казав, востаннє я тут був у 2017 році. А у 2018-му крига була ще ось на цьому рівні. Дивіться, тільки менше він за той час став. Ще у другій половині 19 століття язик льодовика доходив аж до Шамоні. Потім, з початком 20 століття, він потроху почав зменшуватись, і цікава кореляція, що перше велике падіння об'єму льодовика сталося за часів Другої світової. Потім у 80-х завдяки холодним зимам він трохи відновився, але починаючи з 90-х почав таяти ще стрімкіше і зараз виглядає наче бліда тінь самого себе. Втім, повністю, принаймні за нашого життя, він не має розтанути, бо нижня його частина майже завжди знаходиться у тіні. Але років за 100 цілком може перетворитися із моря на струмочок криги. І поки цього не сталося, спустившись донизу, можна зайти до його знаменитої печери. Ця льодовикова печера також за сумісництвом є музеєм криги. Тут відвідувачі дивляться на статуї крижаних ведмедів, сидять на крижаних меблях та розглядають картинки з тим, як із часом змінювався цей льодовик. І може це я вже приситився красотами Шамоніївщини, але цей льодовиковий кишківник Смурфа, що насправді чарівно переливається усіма відтінками синього, мене не надто сильно вразив.
Хоча, бляха, якщо замислитись, то я крокую всередині льодовика, який, можливо, існував за багато років до появи будь-яких живих істот на планеті. А якийсь Homo sapiens відносно нещодавно послав тут килими, прокинув електрику, щоб я міг краще все тут роздивитись. Тож висновок тут, що в принципі стосується і усього Шамоні, це те, що у туристичних місцях іноді більш цікавими є їхні нетуристичні аспекти. І в кінці хотів би трохи поговорити не про саму Шамонівщину, бо ми про неї трішимо вже 50 хвилин, скільки ж можна, а порефлексувати, можна сказати, на тему того, як змінилося моє сприйняття подорожей у 2017-му та, відповідно, зараз. Я трохи погортав Інстаграм і виявилося, що це тоді взагалі була моя перша подорож до будь-яких Альпів. І у моєму тодішньому психологічному ще стані це була просто якась сюрреалістична та щелеповідвисальна пригода з цими височезними горами навколо, довжелезними трасами, архітектурою, з тією, бляха, скляною кімнатою, до якої я заходжу в капцях, дивлюся під ноги, а там прірва на декілька сотень метрів, і я не розумію взагалі, це реальність, чи це якийсь сон. Звісно, це і досі вражає, але зараз цікавіше дізнаватись та показувати більше контексту, спілкуватись із місцевими, із експатами, покривати більше соціальних питань. І, звісно ж, зараз в цій подорожі мене кожен день не залишало те саме питання на часовості, але я все ж запрограмував себе, що їду не просто кататись, а у справжнє відрядження, в першу чергу знімати контент. І, чесно кажучи, потім перебирати все це та монтувати просто підкипає башка. І дуже хотілося б почути фідбек від аудиторії, тобто від вас у коментарях, що саме було вам цікаво, що ви додивилися це відео аж до сюди, чи це були справді краєвиди, чи це якісь історичні факти, чи це якісь окремі історії, зокрема, наприклад, як наші молоді українські хокеїсти зараз намагаються досягати успіхів в Шамоні. Напишіть, будь ласка, в коментарі, реально буде дуже цікаво. От. І щось у нас затягується частина із висновками, тому буду потроху закруглятись. У описі цього відео лежить чимало різних посилань, в тому числі на сайт того самого благодійного фонду «Громадянин», на мої соціальні мережі, на музику з цього відео, на всілякі бренди та магазини, з якими я співпрацюю, та зі знижками туди, звісно. Тож, якщо маєте час та натхнення, можете перейти та подосліджувати. Ну і, звісно, як завжди, дякую вам за перегляд та побачимось у наступному відео. Всі цілі, всі здорові. Продовжуємо траверсити. І сподіваюся, ви теж цілі та здорові, і попри все продовжуєте насолоджуватись життям.